Привіт. Привіт. Як справи? Добре. Так? Ти народилася в Іспанії? Так, у Барселоні. Боже мій! І ти йшла сюди отак? Так. Ну, ходімо. Ти хочеш дітей? Так, дітей хочу, але заміж не хочу. Ні, я вже був. Одружений? Так, недовго. Ну, а ти? Ти про що? Ти коли-небудь закохувалася? Я хочу тебе. Я люблю нові речі. Постійно новизну. Один, два, три. Якщо будеш чесним зі мною, ніколи мене не втратиш. Ти хочеш інших? Іноді. А ти? Деякою мірою. Якщо хочеш фліртувати, то фліртуй. Чого ти хочеш? Дивитися, як з тобою танцює стриптизерка. А ти? Стежити за тобою на побачення. Сподобалося? Так. Концепція відкритих стосунків у тому, що ви не тримаєте зв'язки з іншими людьми у секреті. То твій хлопець знає, що ти тут? Можеш сказати все. Я хочу все це з тобою, але не хочу говорити про моє минуле. Щоб кохання жило, ми маємо докладати зусиль. Я тут не задля розваги. Ти її кохаєш? А ти його? Ти можеш все мені розказати, бо саме такі у нас з тобою стосунки. Я цього не хотів. Я закохана. Та може цього замало. Новизна.